Підприємство з переробки деревини у Хості відносно недавно. Однак україно-французьке виробництво вже встигло зарекомендувати себе. На його продукцію є попит у всьому світі. Ми виробляємо клепку для виготовлення бочок із дуба. Це унікальне. Ну, в Закарпатті є декілька, і в Україні є декілька таких виробництв. Ми стараємося орієнтуватися на те, щоб у нас люди гарно працювали, щоб у них хороші умови праці були, добре оплачувані. Це виробництво ми відкрили в 2015 році. У рамках робочого візиту представники влади відвідали Хустську промзону. Переконані, що залучення інвестицій, додаткові надходження до міської казни, робочі місця та розвиток деревообробної промисловості у краї – не весь перелік позитивів підприємства. Ті великі підприємства, які виготовляють вино, коньяк, вони купують бочки, складової якого є продукція цього підприємства. Я вражений високою культурою роботи цього підприємства. Не це, що вражає зразу чистота, порядок у цехах, де люди харчуються, де люди відпочивають. І їм створені практично європейські умови на цьому підприємстві. Мені приємно, що це підприємство знаходиться на території нашого міста Хуста. 1,5 мільйона євро інвестували у це підприємство. Вони надалі хочуть розвиватися. Є дуже тісна співпраця з міською владою. Приємний той факт, що нами підписано з ними угоду, де вони викупляють земельну ділянку під виробництвом, а це не много, не мало, це 3 мільйони гривень. На сьогоднішній день тут працює більше 7 десятків людей. Тут хороші умови праці і гідна зарплатня, принаймні в цьому переконують засновники. Якщо раніше на роботу ми брали в основному людей чоловічої статі, то сьогодні приймаємо і багато жінок. Тому що такої роботи, де фізично важко, небагато. Посад вільних декілька. З іншою роботою вправно справляються і жінки. Ми помітили, що вони більш стабільні, більш зосереджені і більш старанні. Для нас дуже важливо брати на роботу тих, хто досі не працював в цій галузі. У нас кожен виконує ту роботу, яка в нього виходить. Тому реалізувати себе в професії під сили кожному. Мушу зазначити, що в Україні найважче навчити працівників бути охайними і прибирати за собою робоче місце. Тут доклали максимум зусиль, аби люди це розуміли. Важливі усі дрібниці, аби скласти про себе враження і аби європейські стандарти були у дії, кажуть україно-французькі роботодавці. Щодо технології, то вона французька. Технологія, зокрема, полягає в тому, аби нагрівати деревину, зокрема, дуб. Отакий нагрів традиційно використовують у Франції при виготовленні нашого вина. Однак, використовуючи таку технологію, відмінного результату досягають і при виготовленні інших спиртних напоїв, що направлені на світовий ринок. Ця технологія зарекомендувала себе у світі, а завдяки французу Алену і українці Вікторії вона розроблятиметься і тут. Тож деревообробна промисловість у краї відроджується та має всі шанси бути присутньою і на європейських ринках.